Друзі, всім доброго ранку. П'ю кавусю. Ранок. У мене почався о 9 годині. Вчора просидів до 4:30 ранку, цілу ніч сидів. Але, на жаль, покльовки сума не було. Так що сьогодні продовжуємо далі. Спочатку ловимо на фідер. Треба спіймати пару рибок, тому що вчорашні рибки, всі, що я наловив, мусив відпустити, тому що вони були такі дуже хволі, так що вирішив пустити, думаю, сьогодні свіженьку зловлю. Зараз допиваю каву і буду ловити на фідер. От і, друзі, перша покльовка, перша рибка малесенька. На три опариші. Це маленька. Досить нам. Нам треба чуть-чуть більшу. Чуть-чуть кукурудзу і пшеницею підкормив, і підлящик вже підійшов. Щось клюнуло, друзі. А що? О, підлящик. Гарний. Якраз гарний на мальочка. Все взяло, друзі, більшенькі. Ого. Нічого собі. Ого. Ого. Ого, там ляж, друзі, здоровий. Капець. Напутав. Ого, я не можу його підняти, друзі. Диди, що робить, що робить. Тільки не влатать. Я тебе прошу. Водочок тоненький. Один тепер гачок обірвало. Ого. Але ця лопата, друзі, клюнула.
Друзі, карпік клюнув, карпік. Ну, 14 поводок. Дивіться, на опариш. Я думаю, що такий сильний. Що він робить? Єс! Єс, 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 єс! Це риба. Друзі, 0,14 поводочок. Я думаю, так упирається сильно, що ляш так не може упиратися. А то така гарна рибка клюнула. Зараз поміряємо, скільки має сантиметрів. Клас! Це адреналін, друзі. Називається, ловив плотвичку під лящика, а клюнув карпік. Такий красивий. Я його зміряв. Довжина 52 сантиметри, вага 2700. Я тут підкормив кукурудзою і підійшла крупніша риба. Кукурудза, пшениця. Дає результат. Оп, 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 давай, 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 давай. Ого, нічого собі, ви бачили? Знову обірвало поводок. Дивіться. Поводка немає. Це капець. Вже другий поводок обірвало. 0,14 тільки перев'язав свіжий поводок і покльовка і все. І нема. Підійшов, напевно, короб на точку. Я в шоці. Ну, мушу знову перев'язувати. Вчора кукурудзою підкормив, сьогодні кукурудзою підкормив. І карп там крутиться, я так зрозумів. Проблема, друзі, в тому, що не маю я грубшу жилку на поводок, щоб поставити хоча б 0,16. Оп. Ще один попався, друзі. Невеликий. Опа. Точніше, як невеликий? Це для мене великий, тому що він мені на малька не годиться. Так що відпускаємо. Thank you.
підлящик такий якраз суперовий. Оце гарний підлящик. Цього треба акуратно взяти. Отак. І в садочок. Це якраз підлящик суперовий на соміка. Невеликий, не маленький. Якраз такий саме то. Каченятка тут знов крутяться коло мене з качкою. Я їм трошки дав корму. І вони вже тут як тут. Малесенькі такі. Класні. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Оп, є. Дивіться, є. А що там? Ого. Як давить. Нічого собі. Нічого собі давить. Угу. Тихо будь. Що там таке? Курціон відпущу краще. Лящ. Гарний, гарний, друзі. Дивіться, який. Оце вже такий. Лящик непоганий. О, дивіться, це вже такий непоганий лящик. Більшенький підійшов. Ома! Дивіться, який. Дивіться, які, друзі, гарний. Відпускаю. Завтра буду рибачити, декілька візьму засолити, але сьогодні все відпускаю, тому що вони за ніч здохнуті. Давай, тікай. Погнав. Так що одне водилище завіз, пізніше спіймаю ще свіжого малька і під вечір друге закину. Можливо, через обід, маю на увазі, можливо, в обід клюне сом, Бог його знає, що він хоче. Цілу ніч стояло, нічого, а буває таке кинеш саму жару в обід і покльовка може бути. Так що експериментуємо, пробуємо. Можливо, щось буде. Дивіться, друзі, тільки на дно впало відразу покльовка. Відразу. Ляща тут просто тонами, напевно. Дивіться, який тараньковий. Дивіться, який гарний. Ви бачите? Клюють один за одним. Ох, сьогодні ще кращий кльов, чим вчора. Вчора трохи була погода така, вітер, дощ падав, а сьогодні випогодилось і рибка клює. Хоча зараз обід, але все одно є покльовки. Будемо зараз обідати. Ну і ще трошки рибачити. Дивіться, дивіться, я знімаю вам, катера тут клює раз за разом. Він там сидить, ну.
ще один є. Але це мені теж великий, так що теж відпускаю його. Зразу на глибину. Шмих.